Ордени за мужність третього ступеня посмертно вручили під час сесії міської ради 30 листопада родинам загиблих азовців, військовослужбовців Нацгвардії України Віталія Трухана та Валентина Пармьонова, які загинули, боронячи Маріуполь у лютому-березні цього року. Біль нашої громади, тому що ми єдині. Ми єдині в своїх почуттях по відношенню до того, що відбувається сьогодні, по відношенню до російської агресії, по відношенню до невинно загиблих, зґвалтованих, вбитих, мирних людей і, звісно, наших загиблих героїв, які захищають Україну сьогодні в Збройних силах України і в інших формуваннях, які пліч-опліч воюють сьогодні за наше майбутнє разом зі Збройними силами України. Ордени за мужність їхніх синів і чоловіків родинам наших чернівських захисників, які загинули внаслідок російсько-української війни, вручали спільно міський голова та командир військової частини Національної гвардії. Подякувати вам за те, що ви виховали справжніх героїв, справжніх патріотів своєї держави. Від імені командування Національної гвардії хочу побажати вам слова співчуття. Це дуже страшно, коли батьки ховають своїх синовей. Но ви виховали справжніх патріотів. Це легендарний підрозділ Азов, про який знають всі. Цих героїв будуть пам'ятати, їх ніхто не забуде, вони залишаться в наших серцях. Перед початком сесії депутати та депутатка разом з присутніми в сесійній залі вшанували хвилиною мовчання всіх, хто віддали своє життя за Україну. На сесії також затвердили положення про нагородження медаллю за оборону Чернігова. Нагадаємо, цю нову відзнаку територіальної громади підтримали на сесії до Дня міста 21 вересня, а присвоюватимуть її представницям всіх сил оборони, котрі боронили Чернігів. Сесійно підтримали й нову програму з надання одноразової матеріальної допомоги сім'ям загиблих захисників і захисниць. Під час засідання сесії також затвердили програму шефської допомоги військовим частинам ЗСУ, які розташовані на території Чернігова у новій редакції. Депутати та депутатки підтримали пропозицію колеги від ЄС щодо звернення до Верховної Ради, Президента, Кабміну і Конституційного суду щодо неможливості функціонування в Україні Російської православної церкви, її структурних підрозділів і залежних від неї організацій. Від Верховної Ради України ухвалення закону, яким Російська православна церква, її підрозділи та залежні організації будуть заборонені в Україні. Третє. Від президента України, Кабінету міністрів України, посадових осіб, виконавчої влади всіх рівнів забезпечити неухильне виконання українського законодавства щодо заборони російської церкви, її підрозділів та залежних організацій в Україні, а також сприяння волевиявленню української православних щодо об'єднання у автокефальній помісній православній церкві України. Під час обговорення цього звернення йшлося, що це не утиск релігійних переконань, а питання національної безпеки та інтересів України, яка вимушена захищатися від жорстокої збройної агресії Росії, котру схвалює і Російська православна церква. У тексті звернення йдеться, що тут мають бути аналогічні дії, як із забороною партій, які співпрацюють з агресором, так і забороною співпрацюючих з ним релігійних організацій.